На прес-тур дорогою до Криму журналістів акредитовували заздалегідь. За день показати мали два пункти пропуску перед окупованим Кримом, і там є на що подивитись. А це вже сам контрольний пункт пропуску «Каланчак». Нічого нового тут не помітно, окрім двох дерев'яних туалетів. Їх встановили напередодні, очевидно, для начальства. Пасажири кажуть, раді і цьому. Ну, туалеты нужны, конечно. Если как для людей, то обязательно нужны. Потому что тут бывают очереди. Сейчас спокойно, все хорошо, а бывают иногда и очереди. Тільки торік через пункт пропуску «Каланчак» у двох напрямках пройшло 1,5 мільйона осіб. Рух автівок та людей, які переходять адмінмежу, пішки тут постійний. Ну, наші пропускають ребята швидше, гаразд. Тому що з російської сторони, там, з тої сторони, якісь процедури, які вони повинні соблюдати, і вони їх роблять дуже довго. Більшість пасажирів їдуть до родичів. І вже 4 роки влада обіцяє їм умови – реконструювати пункти пропуску, а поряд облаштувати комфортну сервісну зону. Минулого року і сума називалась – 269 мільйонів гривень. Уряд вкоротив її втричі, але грошей не дав. Проект так і завис у Кабміні. І це не приховують у профільному міністерстві. Цей проект був представлений руководству Кабінету міністрів, і весь прошлий рік був потрачений, практично півгода прошлого було потрачено на поиск средств, которые, к сожалению, не удалось нам выделить. Надеемся, что в этом году эта задача найдет свое решение. И доки у высоких кабинетах шукають гроші на сервіс для тих, хто перетинає адмінмежу, свої позиції укріплює окупант. Це КП ВВ Чапленка. Нещодавно у росіян з'явився автоматизований шлагбаум. Позаду нас знаходиться контрольний пункт окупантів. Місяць тому вони виїхали, забрали особовий склад звідси, встановили електронний шлагбаум та встановили світлофор. Так вони автоматизують свої пости. Все, що є на території українських пунктів пропуску, встановлено силами прикордонників та місцевої влади. Держава на облаштування адмінмежі з окупованим Кримом не дала ані копійки. Хорошо встретили, хорошо доїхали, все хорошо. Розбитий, понівечений, але такий дорогий. Саме ці стіни, які колись були одеським заводом «Краян», міська рада незаконно придбала за 185 мільйонів гривень. Голосувати за таке рішення депутатів переконував сам Геннадій Труханов, переконують в НАБУ. Оприлюднили схему, як міський голова, цитую, вводив в оману колег, переконуючи, що приміщення вартує своєї ціни. Труханов діяв спільно з керівником комісії з питань комунальної власності, своїм заступником, а той із посадовцями Департаменту комунальної власності міськради. В результаті злочинної схеми міський бюджет збіднів на 185 мільйонів гривень. Я підставив до Ольстрону, тому що саме він був ініціатором скликання позачергової сесії, саме він видав розпорядження, підписане ним про скликання і включення до порядку денного питання надання згоди на купівлю. 185 мільйонів за голі стіни – нормальна ціна, бо це майже центр міста. У цьому переконує Геннадій Труханов. І каже, до оборудки не причетний. Мовляв, не бачить проблеми в тому, що міська рада продала будівлю за 11,5 мільйонів гривень раніше, а потім придбала в 10 разів дорожче. Ми вважали, що по такій ціні здання з комунікаціями, підведеними комунікаціями, каналізація, світ, що ця ціна більш ніж приємлива. Потратив ще гроші на ремонт, ми отримуємо в кратчайші сроки приміщення готове експлуатуватися. Труханова затримали 14 лютого, потім відпустили із суду на поруки депутатів. Нині в суді прокурори добиваються його відсторонення від посади. Щоправда, суд не може прийняти рішення. Нинішнє засідання так і не відбулось з технічних причин. Зламався комп'ютер секретаря засідання. Розгляд перенесли на 27 лютого, а сам Геннадій Труханов поїхав геть на розкішному таксі. В пошуках заробітку українці потягнулися на захід. Причому не за кордон, а на захід власної країни. Уже другий рік мешканці центрального, східного та північного регіонів мігрують не традиційно до міст мільйонників, а до Львова, Ужгорода, Франківська. Заманюють їх вищими зарплатами. В Україні був такий стереотип. Західні регіони, вони аграрні, там більше сільського населення, там менше промислових підприємств і, відповідно, там менші заробітні плати.
Останнім часом багато що змінилося. У західному регіоні не вистачає кваліфікованих працівників. Та й розбещених заробітками у Європі різноробочих не приваблюють місцеві зарплати. Приміром, за пошиття шкіряних сидінь для Audi та BMW тутешнє підприємство пропонує 8-10 тисяч гривень на місяць. Чистими, плюс премії. Тут готові вчити шити і вдаються до зовсім нестандартних методів вербування робітників. Також у нас діє бонусна програма зараз для працівників «Приведи друга». Люди отримують по 5 тисяч гривень за кожну таку приведену особу. Але охочих все одно не вистачає. На Сході, Півдні та у Центральній Україні працедавці причин для покращення зарплат не помітили. Не бачимо, так. Ні тут, ні в Києві. Ну, для цього повинно пройти щось на рівні державного. Але дещо таки вплинуло на доходи працівників у його регіоні. Це підвищення мінімалки і зростання зарплат у державних структурах. З молодими спеціалістами стало немножко складніше, тому що у них з'явився конкурентний вибір місця роботи в державних структурах. От і вийшло, що торік Львів, Ужгород та Хмельницький за рівнем зарплат наздоганяли Одесу та Київ, а Суми, Черкаси і Запоріжжя пасли з задніх. Свідчать дані порталів для пошути, і апетити на Заході продовжують зростати. В Ужгороді та Франківську середня очікувана зарплата сьогодні 13,5 тисяч гривень, тоді як у Сумах чи Миколаєві – 11. Найняти людину на некваліфіковану працю на 8-10 тисяч гривень, що для України загалом вважається прийнятною заробітною платою, от в Ужгороді це нереально. Держстат поки що внутрішню міграцію робітників не помічає. Південь і Схід на папері все ще заробляють більше. Але там рахують лише білу зарплату, хоча майже 20 мільйонів громадян отримують повністю чи частково зарплату в конвертах. На ринок праці в західному регіоні вплинув розвиток туризму. Лише у Львові у 2017-му 3 мільйони візитерів лишили 600 мільйонів євро. Одночасно безвізовий режим пожвавив прикордонну торгівлю, тож місцеве населення важко виманити із підприємництва на невисокі зарплати. Водночас Україною знову почали цікавитися іноземні інвестори, які ще побоюються лівобережжя через близькість до російських кордонів. Там багато інвесторів, які зайшли в Львівський регіон. І для того, щоб мати людей достатню кількість, вони просто змушені платити, може, більшу зарплату, ніж, можливо, там з суміжних якихось областях. Інвестори створили десятки тисяч робочих місць. Це вплинуло навіть на офіційну статистику. Вона зафіксувала високі темпи зростання зарплат у регіоні – на 40%. Частково за рахунок відбілення зарплат, частково через спроби зупинити відтік робітників за кордон, який посилився через безвіз. Мои клиенты говорят, да, мы тоже это испытали, мы тоже вынуждены были поднять зарплаты. Кто говорит 20%, кто говорит 40%, кто говорит 50%. Одна тільки Львівська облдержадміністрація за останні 2 роки запросила у регіон 140 компаній, які вклали у розвиток області 120 мільйонів євро. І це не враховуючи інвесторів, які прийшли самі, помітивши успішні бізнес-кейси. Фактично ми за 2 роки створили на ринку більше 20 тисяч нових робочих місць. І це от стимул до конкуренції за працівника, підвищення рівня оплат праці. Експерти прогнозують, такими темпами Україна невдовзі перестане бути регіоном дешевої робочої сили. За даними міжнародної дослідницької компанії Korn Ferry, вже цього року середня зарплата у Східній Європі зросте на 1,4%, а українські зарплати – на 15%. І навіть якщо половину цього росту з'їсть інфляція, Україна все одно увійде до десятки країн з найшвидшим ростом зарплати у світі. Михайло мріяв про собаку. Коли в інтернеті натрапив на оголошення про продаж цуценя, довго не вагався. Поїхав за бантиком аж в Бердянськ, от просто заклинули і все, зрозумів, закохався в цю собаку. У новому будинку пес дуже швидко освоївся і знайшов улюблену іграшку. Проте щастя тривало недовго. 31 грудня, прям новорічний вечір, викрали нашого бантика з подвір'я. Михайло залишив собаку на декілька годин. Коли повернувся, побачив зламаний замок на хвірці та вимкнений лічильник світла. У темряві злочинці перекусили ціпок, на якому залишили бантика. Шок. Перші 4 дні бігав, шукав по сусідніх будинках, оббігав периметр в районі 3 кілометрів навколо свого будинку.
через паркани стрибав, світив ліхтарем людям у вікна, грюкав вночі у двері, десь чув, що собака. Тисячі розклеєних оголошень по всій столиці та навіть цілі бікборди не давали результатів, а лише приваблювали аферистів. Адже за винагороду Михайло обіцяв 100 тисяч гривень. Звісно, кожен раз було неприємно, тому що була надія, що у них дійсно є собака, і хотілося бігти, хотілося комусь платити. Про історію Михайла дізнався заступник голови поліції В'ячеслав Аброськін. До пошуку залучив правоохоронців. У неділю, отакий день, коли не дуже там є якийсь резерв і не дуже завантажений, декілька правоохоронців вирушили на пошуки саме бантика. Два дні і злочинець був знайдений. У мене серце стало, а потім знову запустилось. Я коли побачив бантика, звісно, дуже зрадів, але спочатку трохи погано стало, тому що не знав, як відреагує собака, пізнає, не пізнає, пізнав. Хлопці не тямлять себе від щастя. Грайливий бантик вже знайшов свою улюблену іграшку. Проте попереду його чекають довгі дресирування, адже собака дуже довірливий і просто йде до рук. Сидіть. Вже ніхто не займався. Він же ж він і цуценятом був ще таким маленьким, коли його викликав. Зовні великий, а всередині дурко. Хто ці злочинці та яке покарання на них чекає, правоохоронці поки не коментують. Тим часом в соцмережах обговорюють інший аспект. Чи вдалося би знайти бантика, якщо б не знайомство із топ-посадовцями з поліції? І чи шукають зниклих людей так само ретельно, як і цього собаку?